Як нам прожити на цій землі захищеними від нашестя диявола і врятуватися, щоб перейти в Царство Боже? Здавалося б, що це неможливо в такому гріховному світі бути захищеним. Але якщо прислухатися до слів пасторів, то можна почути, що нам такий шанс дає Бог. Тільки Бог може нам дати гарантії захисту і переходу між світами. Потрібно лише дотримуватися Божих заповідей і перебувати з ним в завіті, і ми матимемо надприродний захист на цій землі. Якщо ми кохаємо Бога всім серцем і ближнього як самого себе, рай нам гарантований. А якщо ми будемо гордими і весь час бурчати на Бога, ми будемо самі боротися проти життєвих випробувань і нападів сатани. Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому потрібно постійно перебувати в молитвах і бути з'єднаним з Святим Духом, який нам дав Бог, наше життя на захист кожній людині, яка вірно служить Ісусу Христу. Амінь.